друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А 15 хвилин тому вагнерівці здійснили атаку, спалахнуло приміщення ОМОНу в Пітері. Як пишуть джерела, спочатку було чути гул, після чого пролунало декілька вибухів. Пишуть про декількох двохсотих та понад десяток трьохсотих окупантів. Також вибухи пролунали на території закритої полоси аеродрому Пулково. Як передають джерела, сирена на території аеродрому не замовкає досі. Очевидно, вагнерівці або ж партизани добряче попрацювали, а будівля ОМОНа по Пітерській області продовжує горіти досі. Попри всі потуги рятувальників РФ, пишуть джерела на місцях. За даними телеграм-каналів, вагнерівці зірвали дуже важливий повітряний міст з Китаєм, особливо для Путіна. Китайці заявили, що поки не буде порядку, більше ніяких літаків до РФ, Путін в ярості. Пише телеграм-канал «Топор помсти». А тепер по черзі. РФ розгорнула свій повітряний міст до Китаю, при цьому російські АН-124 часто вимикають транспордери для маскування. Сервіси відстеження польотів фіксують постійні рейси важких транспортних літаків АН-124 «Руслан» російської компанії «Волга-Дніпр» до Китаю. При цьому російські літаки назавжди вмикають транспордера, що ускладнює їх відстеження. Загалом мова йде про близько 10 рейсів за останній тиждень. На саму активність звернули увагу і у самому Китаї, де місцеві спутери викладають відео з посадкою АН-124 «Руслан» російської компанії в аеропорті Чжанчжоу. Також у коментарях до відео пояснюється, що літак прибув для того, щоб забрати військову допомогу, екіпірування, бронежилети, шоломи, одяг тощо. Через ускладності з роботою з китайським сервісом відео викладаємо його у своєму телеграм-каналі. Також сервіси відстеження польотів, зокрема Радар Бокс, демонструє за останні 7 днів 9 рейсів АН-124 «Руслан» до Китаю та лише 3 у зворотньому напрямі, що прямо говорить про вимкнений транспордер під час здійснення частини рейсів. До перевезення залучені літаки з бортовими номерами РА-82074, РА-82044, РА-82081. Стандартний рейс виконується за маршрутом Москва-Новосибірськ-Джинжуо, Новосибірськ-Москва. Кінцевим пунктом одного з рейсів був Урумчі. Загалом Джинчжоу є потужним логістичним та промисловим центром та є потужною індустріальною високотехнологічною зоною, включно з підрозділами китайського оборонного гіганта Норінко. Урумчі також є виробничим майданчиком для цілого ряду промислових гігантів. Такі регулярні польоти, тим паче літаками АН-124 «Руслан», вимкнені транспордери, а також дописи у китайських соцмережах наштовхують на висновок, РФ відправляє літаки за військовим вантажем, більше того, що за тим, який вкрай необхідний прямо зараз і не може чекати, поки його доставлять залізницею. Також варто зазначити, що знайдені рейси – це точно не всі, які РФ здійснила до Китаю з аналогічною метою, а лише те, що потрапило у сервіси моніторингу польоту цивільних літаків, і про активність російської транспортної авіації РФ за аналогічними маршрутами можливо лише здогадуватися. Вагнерівці зірвали цю лазійку. Нам подобається, коли військові злочинці гризуться між собою, режим нічого не може зробити, громадянська війна на Росії не за горами. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!